фракції політичних партій. Пропонується утворити наступні постійні комісії міської ради. Комісія з питань підтримки ветеранів війни та учасників АТО, соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Комісія з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, інформаційної політики, регламенту, депутатської етики та антикорупційної політики. Комісія з питань містобудування, архітектури, розвитку міського господарства, транспорту. Комісія з питань економічної політики, комунальної власності, бюджету, фінансів. Комісія з питань освіти і культури, фізкультури, спорту та молодіжної політики. Комісія з питань розвитку підприємницької діяльності, розвитку міста, інвестицій, туризму. Комісія з питань регулювання земельних відносин, охорони довкілля, природокористування. Дані проєкти рішень опрацьовані, підготовлені, роздані депутатам та завізовані головами фракцій. Прошу підтримати дані проєкти рішення. Чи будуть пропозиції та зауваження до проєкту рішення? Якщо ні, ставлю на голосування питання про утворення постійних комісій міської ради цього скликання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. 23 за. Рішення приймається. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження. Про затвердження складу постійних комісій міської ради 7-го скликання. Для доповіді запрошується депутат Володимир Курчак. Будь ласка. Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується питання про затвердження складу постійних комісій міської ради 7-го скликання. Склади постійних комісій міської ради сформовані, враховуючи пропозиції керівників депутатських фракцій та депутатів міської ради. Пропонується затвердити постійні комісії міської ради у наступному складі. Постійна комісія з питань підтримки ветеранів війни та учасників АТО, соціального захисту населення та я зрозумів питання, чи є пропозиція. Чекайте, Володимир Михайлович, чекайте. Ми не багато часу не втрачали до історії. Давайте зробимо паузу на 10 хвилин, тому що тут я бачу багато неузгоджених моментів, не врахованих в вашій пропозиції, яку ви узгодили. Всі ті пропозиції, які надані, добре. У комісіях пропонує головуючий, оголошую перерву на 15 хвилин. Ми з вами збираємось об 11:20 у сесійній залі міської ради. Керівники фракції, прошу узгодити питання стосовно комісії. Дякую. Ради 7-го скликання. Обрати голову постійної комісії міської ради комісія з питань підтримки ветеранів війни та учасників АТО, соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства і дитинства, фізкультури, спорту та молодіжної політики Кудацького Олександра Миколаєвича, рідне місто. З питань розвитку підприємницької діяльності, розвитку міста, інвестицій, туризму Бойка Юрія Олександровича, «Самопоміч». З питань регулювання земельних відносин, охорони довкілля, природокористування Корчаку Володимира Михайловича. Солідарність. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Від себе хотів би додати, що керівний склад був погоджений з керівниками фракції. Кожна фракція має представництво. Окремо хотів би зупинитися на совісті України, яка має, на мою думку, найважливішу комісію, як навіть про владну фракцію, але ми домовилися з вами про принцип розподілу депутатських комісій. Всі з ним погодились, а відповідно вони мали право обирати раніше, ніж ті, які були після них, тому вони обрали цю комісію і ми їм залишаємо цю комісію. Тому, в принципі, я думаю, що тут ніяких конфліктів не повинно бути. Також кожен з членів совісті України, включений і рідного місця, і батьківщини, які тут сьогодні залишені присутні, то те, що там стосується керівного складу, який
Олега Беленошка і Олександра Кудацького, які є головами комісії сьогодні. Так, ми домовлялися з керівниками фракції Полтавської міської ради. Тому, якщо немає пропозиції зауважити даного проєкту рішення, пропоную проголосувати. Лічильну комісію прошу приступити до виконання своїх обов'язків. Хто за те, щоб прийняти рішення про обрання?